Вашій увазі представляється апарат для попкорну «Хуракан». Матеріал корпусу – алюміній. В комплект входить ємність для попкорну, який не розкрився. Також апарат оснащений тефлоновою ємністю, а двері зроблені з міцного пластику. На корпусі розташовані три перемикача – кнопка включення і нагрівання чаші, кнопка перемішування попкорну і кнопка включення світла. Перед тим, як засипати попкорн у ємність, нам необхідно розігріти апарат для попкорну. Тому вам потрібно включити кнопку, на якій намальований вогник. Після чого потрібно почекати 5-6 хвилин, коли тефлонова чаша розігріється. І після чого залити туди олію. Як тільки ми залили олію, зразу можемо засипати попкорн. Бачимо, що ми також вимкнули кнопку перемішування попкорну. Потім засипали соль, після чого закриваємо кришкою, це обов'язково. І закриваємо дверцята апарата для попкорну. І починаємо дивитися, як готується попкорн. Буквально 1-2 хвилини і ваш попкорн вже готовий.